Частину з цих робіт Петро Сметана покаже за рік у галереї мистецтв. Так він готується до звітної виставки. Це не буде ювілей, йому виповниться 31. Каже, ювілеїв не любить, адже вони попахують Володимиром Іллічем. Петро за своєю суттю неформальний художник. Свого часу навіть малював на совєтських прапорах, коли бракувало грошей на полотно та підрамники. Я його знайшов в старій майстерні. Це, напевно, ще від якоїсь прапрабабці, яка там жила. Він вже й забув, коли востаннє купували його роботи, однак продовжує творити. Є одна така, а друга така. От. Я зараз буду щось робити середнє між тою і тою. Пише незвичними для митця фарбами, а будівельними сумішами та навіть крупами. Це така спеціальна мука, яка змішана з лаком, і вона дає при висиханні матову поверхню. Мольберта немає, за нього слугує підлога, а олійні фарби – це лише пігмент для Петра. Зараз вона починає дуже цікаво забивати ті кракелюри, сипту тріщинки. За його плечима більше 10 персональних виставок, однак хлопець навчався насправді дизайну у Лісотехнічному університеті. Уроки живопису отримав від Остапа Патика у майстерні метра. Знаходиться вона на стриху з прекрасною панорамою. Там є об'єкти, які малював Володимир Патик в своїх натюрмортах, ті, які ми бачимо там по каталогах або по музеях. Там ті предмети просто є, я їх також малював. Його вчили знаходити співвідношення між формою та кольором. Та це не єдине заняття Петра. Проєктує садово-паркові меблі, декорує помешкання. Я його дуже хитро запатинував, це моя технологія патинування. Одні називають творчість Петра кроком вперед у мистецтві, інші ж – нетривкою річчю. Тебе це не ображає? Абсолютно. Я того року в Відні бачив там Пікассо роботи, які були намальовані емалями. Тим самим фарбами, що я малюю. Це було 62-го чи 63-го року роботи в роботи збережених коштує мільйони. І над цим він має де подумати. Тут працювати, знаєш, важко, але думати потрібно. Творчі люди так працюють. Сальвадор Далі на стриху мав на дасі, він сидів і собі дивився на там в Париж вечірній. Також, напевно, про щось думав. Оксана Синишин, Віталій Дорош. Головні новини Львова.